Вітаю в ефірі ТРК Львів новини. У випуску розповімо про реконструкцію відділу прикордонної служби, реалізацію мікропроєктів на Львівщині, десятиріччя дитячого будинку сімейного типу та ще багато іншого. Студії Ірина Палига, сурдопереклад Віри Муць. Насторожі з новими технологіями. На українсько-польському кордоні відкрили реконструйовані павловичі. У відділі прикордонної служби, що у Сокальському районі, повністю замінили комунікації, облаштували територію та провели ремонтні роботи адмінбудівель, а також житлового комплексу. Окрім того, звели кілька боксів для техніки. На роботи виділили понад 8 мільйонів гривень. Реконструювали відділ у межах міжнародної технічної програми транскордонного співробітництва. Загалом це вже сьомий пункт такого типу в Україні. Більше року ремонтних робіт та кілька мільйонів гривень. Тепер відділ прикордонної служби у Павловичах в семірці найкращих в Україні та другий такий в області. Реконструкція будівель, мережа водопостачання та водовідведення, ще сучасне обладнання теплопостачання. Це дійсно сьомий відділ із проєкту з 9 відділів, який ми будуємо за кошти Європейського Союзу і частково наші кошти. Сьогодні ми пройшли, перевірили всі об'єкти, а їх тут 18 реконструйованих об'єктів. Подивилися на порядок організації служби, він дійсно сучасний. Окрім реконструкції та нового обладнання, десяток щасливих зелених беретів. За особливі заслуги вони отримали ключі від службових квартир. Зробимо все для того, щоб і люди кордон перетинали гідно, і прикордонник себе відчував гідно і на кордоні, і вдома. І 9 квартир, ключі від яких ми сьогодні вручили, мені дуже приємно було це зробити, тому що 37 років тому я тут теж служив. Яна вже розглядає своє нове помешкання. Хоч тут ще відчутно запах свіжої фарби. Дівчина планує, де поставить письмовий стіл та свої шкільні приладдя. Я не знаю, яка була реакція батьків. Ну, мені сподобалося, що в нас буде вже своя квартира. Каже, тільки однокімнатна, але нічого добре і то. А поки Яна оглядає, її мама забавляє сестричку. У родині прикордонника двоє дітей, молодшій донечці лише місяць. За довгі роки служби чоловіка родина житло орендувала або жила у близьких. Тож раді і двом десяткам квадратів. Чоловік мій служить тут прикордонником вже 11 років. Нарешті ми дочекалися службового приміщення, квартири, від якої нам сьогодні вручили ключі. Квартира поки що однокімнатна, у нас вже двоє дітей, але надіємося, з часом і буде більша. Загалом прикордонна частина тепер відповідає усім європейським стандартам не лише через ремонт, а й техніку та озброєння, яке попередньо отримала частина. Адже у зв'язку з ситуацією в країні прикордонна зона в пріоритеті. Ми з одного боку маємо додаткові технічні засоби, які забезпечують охорону кордону, вони репрезентовані. З іншого боку, з травня місяця військовослужбовцям є піднята заробітна плата, що також є позитивним кроком на шляху боротьби з корупцією і з контрабандою. До слова, зелені берети прикордонного відділу Павловичі охороняють кордон України з Польщею протяжністю понад 20 кілометрів. За час роботи контрольно-пропускного пункту Огринів-Долгобичі виявили контрабанди на понад 7 мільйонів гривень та впіймали майже 200 порушників перетину кордону. Віталій Гамадин, Назар Петуляк, новини. Друга Галицька бригада Національної гвардії України святкує 77-му річницю від дня створення. Військовослужбовці привітали керівники влади та місцевого самоврядування. Кращих відзначили грамотами. Окрім того, на урочистості завітали ветерани військової частини. Друга Галицька бригада дислокується у 4 областях Західної України – Тернопільський, Рівненський, Закарпатський та Львівський. Військовослужбовці цієї бригади були і в зоні АТО. Там загинули 5 військових цієї частини, серед яких герой України Сергій Кульчицький. В зоні АТО військова частина виконує завдання по забезпеченню безпеки на блокпостах та охороні взводних опорних пунктів. В зоні АТО наших військовослужбовців було близько 1000 військовослужбовців. Перший раз я був в зоні проведення антитерористичної операції, це на початку 2015 року. Основними моїми завданнями, які входили, це була перевірка місцевості на вибухонебезпечні предмети, перевірка позицій, виявлення та знешкодження саморобних вибухових пристроїв. З
За минулу добу в результаті бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції один український військовий загинув. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що таких втрат українські війська зазнали під Мар'їнкою внаслідок обстрілу. За його інформацією, двоє українців отримали поранення. Найбільш неспокійною ситуація залишається на Маріупольському напрямку. Загалом там вчора сталося 11 ворожих обстрілів, зокрема 5 з важкого озброєння. На Луганському напрямку бойові дії звично велися лише по Поснянському районі. На Донецькому напрямку за минулу добу відбулося 7 ворожих обстрілів, зокрема один снайперський. Вже шостий рік поспіль на Львівщині діє програма мікропроєктів. Активна громада чи сільські ради подають пропозиції щодо поліпшення інфраструктури в регіоні на конкурс. На найкращі проекти виділяють кошти з бюджету області. Цьогоріч профінансують трохи більше 600 проєктів по всій Львівщині. Знімальна група новин повернулася з Бродівського району. Там цьогоріч вдалося реалізувати майже 30 мікропроєктів. Докладніше розповість Ольга Тимуляк. У Пониковицькій школі Бродівського району навчається трохи більше 200 учнів. Активні освітяни минулого року подали заявку на участь в обласному конкурсі мікропроєктів, завдяки якому вдалося реалізувати проєкт із енергозбереження у навчальному закладі. Загальна вартість проєкту – майже 212 тисяч. 100 тисяч виділили із районного бюджету, ще стільки ж із обласного. Решта – внесок громади. На тих 211 тисяч ми поміняли 41 вікно. Вікна в їдальні, в гардеробі, в кабінетах стоматології. Поміняли троє дверей. Вони називаються балконні, але вони є так вихід з кабінетів і вхідні двері. Усе для того, аби створити комфортні умови для навчання школярів. Одинадцятикласники розповідають, сьогодні наполегливо готуються до вступу у виші. Навіть більше, ніж базові знання ми отримуємо для того, аби поступити. Ну, хто хоче, той і вчиться. За умовами конкурсу, вартість кожного мікропроекту не повинна перевищувати 300 тисяч гривень. Із обласного бюджету виділяють не більше 100 тисяч, решту – місцевий бюджет та внесок громади. Обласні чиновники кажуть, заявок на участь у конкурсі було дуже багато. Цього року рекордно багато. Подано було 1427, а враховуючи фінансовий ресурс, який цього року обласна рада виділила, це 54 мільйони гривень, нам на сьогодні вдається реалізувати 686. А у садочку номер 8, що у місті Броди, необхідно було змінити стару систему водопостачання та водовідведення. Завдяки конкурсу мікропроєктів частину таки реалізували. Текли труби, був великий витік води, ну і ми вирішили, що вологість у приміщенні, вологість у групових на першому поверсі спричиняла і дискомфорт в перебуванні дітей, і зовнішній вигляд дошкільного закладу. Активні громади матимуть змогу подати заявки на участь в наступному конкурсі мікропроєктів уже з листопада. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини. Дитячий будинок сімейного типу родини Ярош сьогодні святкував своє десятиріччя. З цієї нагоди на подвір'ї змайстрували дитячий майданчик. Про нього діти мріяли найбільше. Розлогіше у сюжеті. Завжди усміхнена та привітна Наталя відчиняє двері для гостей. Адже саме сьогодні, 10-й рік, коли вона отримала статус багатодітної матері. Про велику сім'ю мріяла ще з маличку. Наразі в неї під опікою 11 дітей, 8 дівчаток та 3 хлопчики. На досягнутому зупинятися не збирається. Я їм завжди кажу, виростете, один другому маєте допомагати. Вам буде дуже легко, бо вас багато, хтось щось робить, всі збіглися, і один другому допомогли, і все дуже швидко. Всі ці роки дитячий будинок знаходиться під опікою Жовківської адміністрації. Щороку тут приймають програму підтримки багатодітних родин, в якій передбачено ремонт таких будинків, їхнє утеплення, полагоджена каналізація та водогон, облаштування території. Ми навідуємося сюди періодично. Часом то є пов'язано з святами, часом це є пов'язано з тим, що тут виникає якась потреба і ми мусимо відвідати сім'ю. Діти беруть активну участь, бо це насправді дуже талановиті діти, діти, яким приділяють батьки дуже велику увагу в плані культурного виховання, освітнього виховання. Шлях до створення дитячого будинку сімейного типу для Ярошів був непростим, але завдяки власним зусиллям та допомозі небайдужих вони досягли поставленої мети. Родина мала такий твердий такий характер, проявила, що треба, ми хочемо робити і треба було будинок шукати. Вони дуже довго шукали і
кінці кінців вони писали всюди, куди можна і куди не можна, напевно, сказати, і з Києва почули. Юля щаслива, що потрапила до такої сім'ї, адже саме тут доля підготувала їй сюрприз – зустріч із рідною сестрою. Я дуже була щаслива, що в мене буде сім'я, буде мама, тато. Ну, я ще тут зустрінуся зі своєю рідною сестрою, вона в мене тут теж є. Ну, трохи переживала, але з одного боку було дуже щасливо. Дитячий будинок Ярошів постійно навідуються працівники соціальних служб, які допомагають матері виховувати дітей. Як розповідають представники обласної влади, цього року у Львівській області планується відкрити ще 3 будинки. Оксана Шевирюк, Андрій Сладков, новини. Окрім того, сьогодні відбулось вручення сертифікатів про проходження навчання для опікунів-вихователів та прийомних батьків. Для того, аби отримати такий статус, необхідно зібрати відповідні документи з органів внутрішніх справ, довідки з охорони здоров'я та від психолога. Під час навчання присутні фахівці різних сфер – це соцпрацівники, медики, психологи, а також служба у справах дітей. Це вже четверті курси для кандидатів, які хочуть взяти дитину на виховання. Також сюди приїжджають спеціалісти з різних країн, які проводять майстер-класи. Навчання відбуваються кожного року і є безкоштовними. Усі затрати на себе бере держава. На меті ми маємо підготовити наших батьків, людей, які виявили бажання взяти на виховання державних дітей. І основна наша мета, щоб діти попали в хорошу сім'ю, соціально захищену. Курси дають дуже багато для тих людей, які беруть вперше. Результат є. Це, от дивіться, усміхнені очка. І знаєте, як вона говорить? Вона всім підряд разів 100 разів скаже: «То мама». Нагородили керівника, директора Львівського регіонального інституту Національної академії державного управління Володимира Загорського, нагородили орденом «За заслуги другого ступеня». Відповідний указ президент України підписав ще у червні. Однак власник отримав нагороду лише сьогодні. Її урочисто вручили на першій у цьому навчальному році вченій раді інституту. Зазначу, Володимир Загорський обіймає посаду директора вишу від 2007 року. Це нагорода, яка передбачає, напевно, якісь і компенсації матеріального матеріальні стимулювання, але на сьогоднішній день це відзначення його роботи і визнання його заслуг перед Україною. Це результат роботи професорсько-викладацького складу. І сьогоднішня нагорода – це нагорода від президента, це не тільки нагорода мене, а це нагорода всього колективу. Це нагорода всього професорсько-викладацького складу, наших допоміжних структур, які віддаються все, що і знання, і свої вміння для підготовки висококваліфікованих фахівців для управління державою. Зустрічі з класиками. Львів'яни мали нагоду особисто поспілкуватись із знаними українськими письменниками Дмитром Павличком та Юрієм Щербаком. Окрім того, ще й ознайомились з новими книгами цих авторів. Про що видання, розкажуть наші журналісти. Дія нового документально-фантастичного роману Юрія Щербака «Зброя судного дня» відбувається в 2014-15 роках, коли вирішується доля України. З метою зупинити російську агресію група українських патріотів намагається таємно створити ядерну зброю – бомбу для агресора. Час. Тому що час вимагав такого жанру, я це відчув, документально-фантастичний. Ми живемо в фантастичному світі, ми не розуміємо цього. Нам здається, що ми в реальному світі живемо. А якщо ми живемо в світі, в якому йде війна між Росією і Україною, на винищення нас, на знищення нашого народу. Якщо ж новий доробок Юрія Щербака можна назвати документально-фантастичним, то це аж ніяк не скажеш про книжку Дмитра Павличка «Спогади», яку теж презентували у Львові, адже в основному книга складається із мемуарних портретів як самого автора, так і інших відомих українців. У моїх спогадах це Україна часу революції, часу розвала імперії радянської. Це Україна нинішня в тяжких таких ситуаціях і особливо нинішня війна.
Проект, в межах якого сьогодні відбулася зустріч з відомими письменниками у Львові, діє з 2011 року. Такі зустрічі відбуваються щомісяця. Сьогоднішня зустріч – це презентація художньої літератури. І не просто художньої літератури, це зустріч із класиками. Тобто найосновніша проблема сучасного українця – втрата орієнтирів. Я вважаю, що Дмитро Павличко і Юрій Щербак – це, власне, ті орієнтири, які потрібні сучасному українському суспільству. Наступна подібна зустріч буде вже 6 жовтня. Тоді львів'янам представлять 10-томне видання Дмитра Донцова. Христина Купльовська, Дарія Грішина, Христина Марич, Олег Максимів. Новини. Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь до 20:30, тоді підсумуємо день, що минає. Нагадую, найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі львів.тв. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екранах. Зустрінемось.